Всім доброго дня. Ой, вранці рано поїхали по справам, приїхали і бігом заварила собі кавусі, поп'ю кави і вперед. Далі робота, справи, як завжди. Бігом, бігом, бігом. Вийшла на двір милуватися своїми квітами. Гібіскус. Це в мене білий і вперше за 4 роки він розцвів. Ну, прям молодець, прям красавчик. О, вранці вже в нас так доволі свіженько, не так жарко. Та і зараз не жарко. Вітерець, сонечко, ну так і доволі приємна погодка. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. 13 число хай принесе мені і вам тільки вдачу. Всім тільки миру, тепла і всього хорошого. До зустрічі!